Всім привіт! Мене звати Дар'я Добричева і ви на моєму каналі. І так, сьогодні в нас експеримент Майкельсона-Морлі. Наукова спроба довести, що рух Землі проходить через світловий ефір. Експеримент Майкельсона-Морлі став переломним моментом в історії науки. Адже експеримент підкопав основи наукового уявлення про природу світла. Одним словом, неймовірний прорив у науці, який змусив нас переглянути багато речей. Тож, переносимось в минуле, в рік 1887. Це був рік часом спокою та порядку в науці. Більшість фізиків вважали, що всі великі відкриття вже відбулись, та фізика досягла своєї вершини. Проте ще не було вирішено питання про світловий ефір. Одне з основних понять фізики того часу. Для нас, сучасних людей, ідея порожнього простору, вакууму та величезних просторів Всесвіту, що майже не містить матерії, стало звичним фактом. Але, наприклад, декілька тисяч років тому для філософів ідея абсолютної пустоти була неприйнятною. Вони вважали, що простір має бути чимось заповненим. І Арістотель знайшов рішення. Він придумав концепцію ефіру. Ця субстанція заповнювала простір та була одним із основних понять філософії. У 19 столітті концепція ефіру перейшла з філософії до фізики. Вчені вважали, що ефір був тією субстанцією, через яку розповсюджувалися світлові хвилі. Ця ідея довгий час залишалася невід'ємною частиною фізичних теорій. Науковці спостерігали, що хвилі можуть поширюватись через різні середовища, такі як вода, тверді кристали та повітря, включаючи звукові хвилі в концертному залі. Будь-яка хвиля – це просто збурення, яке проходить через якийсь матеріал з однієї точки в іншу. Іншими словами, якщо є хвиля, значить щось повинно бути збурено або коливатися. Але коли світло проходить через порожній простір між Сонцем та Землею, що коливається? У 19 столітті відповідь на це питання вважалася простою і зрозумілою. Це був ефір. Для фізиків 19 століття ефір був абсолютно реальним. Його можна було спостерігати, і він мав характеристики, які можна було виміряти. Наприклад, швидкість будь-якої хвилі залежить від густини середовища, через яке воно проходить. Швидкість світла величезна. 300 тисяч кілометрів на секунду. А це означає, що густина ефіру повинна бути дуже високою. Фізики вважали, що ефір практично неможливо стиснути. З іншого боку, Земля та інші планети вільно рухаються в космосі за законами Ньютона, ніби вони рухаються крізь вакуум. Якби ефір поводився як в'язка рідина, то планети, що рухаються по своїм орбітам, поступово втрачали енергію і наближались би до Сонця. Оскільки цього не спостерігається, фізики прийшли до іншого висновку. Вони припустили, що ефір є абсолютно текучою речовиною, яка не має в'язкості. Тобто це прозора, нев'язка рідина, яка не піддається стисненню. Маючи ці знання про ефір, фізикам достатньо було продемонструвати існування його в простому експерименті, який неможливо було спростувати. Але зробили це лише ближче до кінця 19 століття. Згідно з теорією ефіру, якщо тіло рухається через ефір, то ефір буде накладати на нього силу, яка відчувається як вітер, що дме в обличчя. Майкельсон та Морлі провели свій відомий експеримент, спрямований на виявлення ефірного вітру. Для вирішення цієї задачі їм потрібен був вимірювальний прилад, здатний рухатись зі значною часткою від швидкості світла, що в 1890-х роках, мабуть, було викликом. Але що, якщо ви вже маєте планету, що рухається швидко? Земля, наша домівка, мчить навколо Сонця зі швидкістю 30 км на секунду. Це 0,01% від швидкості світла. Це могло викликати зміну швидкості світла на таку ж саму частку, що стало б ідеальним для експерименту Майкельсона-Морлі. Так був винайдений геніальний пристрій Майкельсона-Морлі. В ньому промінь світла розділяється надвоє, напіввідбивачем, дзеркалом і спрямований вздовж двох шляхів.
під прямим кутом один до одного. Розділені промені кілька разів відбиваються вперед і назад, перш ніж знову з'єднатися. Якщо вони рухаються однаково, перегони закінчуються нічиєю. В результаті отримуємо яскраву пляму в центрі екрану. Але в часи Майкельсона фізики вважали, що промені не можуть прийти в одну точку одночасно, оскільки ці промені змагалися на платформі, що рухається, і разом з землею вони рухаються через ефір. Промінь, що рухається поперек землі, описує трикутник, а промінь, який напрямлений по напрямку землі, пройде меншу відстань в одну сторону, але більшу відстань в іншу. Другий промінь пройде більшу відстань. І так, боковий промінь завжди виграє. Результати змагання цих променів можна було оцінити по спостереженню зображення на екрані інтерферометра. Пристрій спочатку розміщувався в одному напрямку, потім розвертався в іншому. Якщо промені доходять до екрану одночасно, ми спостерігаємо яскраву пляму в центрі екрану. Якщо один промінь приходить раніше за іншого, ми спостерігаємо темну пляму в центрі екрану. Кола на екрані мають бути сунуті при різних положеннях пристрою. На екрані Майкельсона ніяких сувів не було, а це значить, що промені прийшли одночасно. І як би вони не змінювали умови проведення експерименту, проводячи його взимку, влітку, вночі, вдень, результати не змінювалися. Було очевидно, що світло рухається у всі сторони з однаковою швидкістю. Протягом 50 років багато фізиків провели експеримент Майкельсона-Морлі. Вони добивалися все більшої точності вимірювання в даремних спробах отримати позитивний результат. Існування ефіру не вдалося підтвердити експериментально. І наслідки цього факту були грандіозні. Негативний результат експерименту здавався неправильним. Майкельсон щиро вірив в існування ефіру, і що їм просто не вдалося його виміряти. Він продовжував роботу, його вважали віртуозом в експериментальній фізиці. Але відчуття невдачі переслідувало його все життя. Хоча в історичній перспективі експеримент мав велике значення, котре неможливо переоцінити. В 1887 році існування ефіру вважалось таким же незаперечним, як розміщення Сонця в центрі Всесвіту в часи Коперника. В науці, коли такий експеримент отримує негативний результат, доводиться переглядати теорії. Наукова спільнота була приголомшена. В 1887 році разом з Едвардом Морлі Майкельсон провів відомий експеримент, який допоміг довести, що швидкість світла незмінна, незалежно від руху джерела світла та спостерігача. Майкельсон отримав Нобелівську премію з фізики в 1907 році за свої роботи з вимірювання точної швидкості світла, а також за розробку інструментів, які забезпечили ці вимірювання. Експеримент Майкельсона-Морлі відіграв важливу роль у розвитку фізики, а його результати були відзначені надзвичайно важливими для розуміння природи світла та принципів фізики взагалі. Я дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю від вас космічних вподобайок, ваших запитань. І всім па-па!